Ми в Овчанську. Давай рвати. Викидайте цю тряпку. Давай. Овчанськ, це Україна. ССО. Цілі год, короче, шить пытались, но так как мы не на территории РФ, короче... Місцевий житель допомагає нам спалити справу. Короче, пацани! Слухай, то парашу! Місто Вовчанське. Знімаємо російське ганчір'я. З окраї... Сиди! Росія йде нахуй! Help the channel to grow by subscribing and activate the notification bell to stay informed about our next videos. Don't forget to like the video and leave your point of view in comments.